У Світловодську з'явилося тепло. Так відзвітували і обласні чиновники, і керівництво приватної компанії-постачальника. Але містяни і далі скаржаться на холодні батареї. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Грілка, пляшки з теплою водою та спирт для розтирання. Цей арсенал Раїса Євдокимівна ще з жовтня тримає біля свого ліжка. Батареї в її квартирі потеплішали тільки минулого тижня, але температура ледве піднялась до 16 градусів. Це вдень, каже пенсіонерка, вночі ж значно холодніше. Теплі сьогодні чуть тепліше, ніж вночі. Ось, чуть-чуть. Ну нема ж такого тепла, як було у мене. Причиною зриву опалювального сезону у Світловодську стала заборгованість місцевого приватного теплопостачальника перед «Нафтогазом». Та коли це питання залагодили, з'явилась нова біда – численні пориви на мережі. 40-тисячне місто мерзло майже 2 місяці, не працювали школи та садочки. Тепло почали потроху подавати від минулого понеділка. Проте не всім. Мешканці цієї двоповерхівки про це можуть тільки мріяти. Біля їхнього будинку труби так і не замінили. Котельщики теж говорять, що вони вроді не вигідно, лінії гніли, то вроді би нічого не будуть робити. Ну, зима так впереді, ще морозів то не було, як такових. Ну от було мінус 9 ночі, дня 3 где-то, то вище 8 градусів температура не піднімалася з обогрівателями. За офіційними даними Світловодської міськради, у місті без тепла залишається 9 багатоповерхових будинків і 30 двоповерхівок. Телефоном директор Світловодськпобуту сповістив, проблем із теплопостачанням у них на підприємстві немає. Та й з поривами вони майже скрізь впорались. І від цього нікуди ніхто не застрахований, ніхто нікуди не тікається. Вони були, є і будуть. Підприємство працює в сталому режимі. Співробітників, зварювальників, слюсарів, операторів та інших людей, які можуть це робити і вміють це робити. То більше, ніж достатньо. Та от в міськраді налаштовані менш оптимістично. Там кажуть, за роки роботи підприємство жодного разу не проводило капітальний ремонт мережі. Тож вона повністю згнила. Поки на вулиці плюсова температура, поривів менше. Та ледве вдарять морози, місто знову замерзатиме. Гангрена почалася, вона розповсюджується ще далі. І вони зараз тільки підтримують, тільки жевлі. Там вилазить, там вилазить, там лопається. Зараз тільки опускається температура зовнішнього повітря. Ми розуміємо те, що буде в минулому році. Тільки морози зразу все стає. Крім того, самі жителі міста занепокоєні. Чи не станеться так, що за період без тепла в їхніх оселях Світловодськпобут усе ж виставлятиме рахунки? У мерії заспокоюють, це питання вже тримають на контролі. І просять містян звертатися, якщо несправедливі платіжки підприємство таки почне розсилати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.